Олег Ляшко, Радикальна партія. Я щойно повернувся сьогодні вночі із Страсбурга, де, на превеликий жаль, учора Парламентська асамблея Ради Європи проголосувала проросійську резолюцію, яка фактично відкриває шлях до повернення російської делегації в ПАРЄ, і фактично це прелюдія до зняття санкцій антиросійських, які закінчуються в червні місяці. У європейців, які на словах розказують, як вони допомагають Україні, треба ще повчитися лицемірству і зради, яке відбувалось в Парламентській асамблеї Ради Європи. У той час, коли мільйони українців тішаться і з задоволенням спостерігаються за батлом аналізів, на міжнародному фронті Україна програє. І відбувається фактично антиросійський реванш. У мене запитання до уряду. Що уряд і Міністерство закордонних справ робили для того, щоб зупинити цей антиросійський реванш? Фарватері, ініціатором повернення російської делегації є Німеччина і Франція, які називають своїми партнерами, кажуть, що вони наші партнери. І вони зробили все, щоб відкрити двері російської делегації до ПАРЄ. Чи вели ви перемовини з урядами Німеччини? 30 секунд. Перемовини з урядами Німеччини і Франції? Чи докладали ви зусиль до зміни позиції Іспанії, Італії і інших країн, делегації, які голосували в ПАРЄ за антиукраїнську резолюцію? Що влада в цих умовах, коли в країні фактично повний бардак, що робить, що захистить Україну на міжнародній арені? Я звертаюсь до українців. Нація, яка роз'єднана, програє без бою. Незалежно від виборів, незалежно від аналізу кандидатів, ми маємо бути разом сильними, спільними для того, щоб захищати. Дякую. Питання. Я бачив вашу реакцію на те, що відбувалось в Парламентській асамблеї Ради Європи. І хочу подякувати всім депутатам, які представляють Україну за таку жорстку достатню боротьбу. І Володимир Ар'єв, і інші депутати. Ми розуміємо, що ситуація дуже є непростою, і кожен день наш ворог використовує різноманітні прийоми для того, щоб змусити не уряди, а представників інших країн пом'якшити свою політику по відношенню до Російської Федерації. Вважаю, що наша позиція має бути більш жорсткою з точки зору як виконавчої влади, так і законодавчої. Міністерство закордонних справ, ми постійно в контактах зі всіма нашими міжнародними партнерами, і повірте, що чого би не стосувалась наша розмова, або будь-які контакти, або будь-які напрацювання, там завжди є місце засудженню агресії Російської Федерації, посилення санкцій і блокування тих їхніх гібридних інструментів, які вони використовують проти України. І завжди на порядку денному стоїть питання і Криму, і Донбасу, і наших полонених хлопців, і так далі. Ви правильно сказали, це парламентська асамблея Ради Європи. І насправді це парламентський інструмент і парламентське представництво. Тут уряд саме в цій організації не може відігравати, навіть уряди інших країн, відігравати якусь особливу роль. Але разом з тим я наголошую на тому, що нам треба посилювати координацію на міжпарламентському рівні, міжурядовому рівні, для того, щоб змушувати росіян виконувати всі міжнародні зобов'язання. Неприпустимо присутність і участь країни-агресора в будь-яких інституціях, які сьогодні відстоюють в тому числі і міжнародне право. Я абсолютно з цим погоджуюся, наша позиція є категорична. Якщо можливо, ще Міністерство закордонних справ прокоментує там 30 секунд. Будь ласка. Будь ласка, хто від МЗС? Божко. Дякую, пане прем'єр-міністр. Олег Валерійович, абсолютно справедливе порушене питання. Дякую вам за те, що ви забезпечуєте перебування цього питання і російських провокаційних дій і в Парламентській асамблеї Ради Європи, і в інших міжнародних форумах в полі уваги українського суспільства. В унісон з народними депутатами України, які активно протягом останніх днів протидіяли російським інсинуаціям і провокаціям в Страсбурзі, ми працювали в Брюсселі. Я буквально сьогодні вночі повернувся із засідання старших посадових осіб країн-учасниць ініціативи ЄС «Східне партнерство». І на цьому засіданні ми готували заходи, пов'язані з 10-ю річницею цього великого і довготриваючого європейського проєкту по відношенню до країн-партнерів. Так от, на цьому заході ті ж країни, про які ви щойно згадали, намагалися нас переконати в тому, що зважаючи на складну внутрішню політичну ситуацію в ЄС, вибори до Європейського парламенту, нам треба
замовчати все те, що було вже ухвалено Європейським Союзом по відношенню до України. А саме, декларацію Ризького саміту НАТО про визнання європейської перспективи України, Грузії, Молдови. На що ми категорично не погодилися і стояли на своїх позиціях. Я запевняю вас, що ми продовжимо у тому ж дусі і не погодимося ніколи на так званий степ-бек у позиції Європейського Союзу по відношенню до України. Але в цьому питанні ми дуже сильно потребуємо вашої активної допомоги і підтримки, яку ви вже надаєте, і я розраховую, і надалі будете надавати дипломатичним зусиллям України у протидії російській агресії у всіх її вимірах. Дякую.